та заява, яка вийшла за результатами зустрічі Великої Сімки, ну, каже про те, що в першу чергу ніхто не дав жодного кроку назад. Питання по зняттю санкцій можливо тільки в одному випадку, коли будуть повноцінно виконані всі Мінські угоди. Ну, вони їх назвали угоди, досягнені в нормандському форматі. А це означає, це коли забереться Росія з території України. Країни Великої Сімки засуджують незаконну анексію Крима і ніколи не визнають, там так написано, незаконної анексії української території. Політичні сигнали доволі серйозні, але до політичних сигналів треба ще й додати, звичайно, і фінансові, і економічні, і військові. Це зброя не тільки для України, це зброя для охорони східних кордонів Європейського Союзу. Ми боронимо Європу сьогодні. Це виклик світу, він викинув рукавицю світу, і це виклик в тому числі і країнам-членам НАТО. Ми хочемо почати процес приватизації, і якщо б американські інвестори прийняли рішення для себе, що вони готові вкладати гроші в українські державні компанії, які вони готові викупити, то на самих прозорих умовах ми також хочемо їх продати і бачити американських власників на території України, тому що вони не тільки привезуть інвестиції, але вони привезуть нові стандарти, вони привезуть нові шляхи, яким чином управляти українськими компаніями. Я назвав би це новою інвестиційною культурою.